Служба автомобільних доріг у Дніпропетровській області запланувала на 2021 рік добудувати 387 кілометрів державних доріг. До цього переліку входять як міжнародні дороги, так і національні. До того ж, велику увагу приділять регіональним дорогам. Основні плани будівництва та ремонту транспортних шляхів. По-перше, у нас на цей рік поставлено амбітне завдання добудувати трасу Дніпро-Царичанка-Кабеляки-Решетіловка. Це траса Н-31. Це національна дорога першої категорії. Вона має 4 полоси смуги руху. До цього ця дорога не була існуюча. Тобто це нове будівництво, яке входить в програму «Велике будівництво». За 2020 рік вже було побудовано 28 кілометрів 600 метрів нової траси. Наразі ведуться роботи на каналі Донбас-Західний. Вже в кінці грудня ми зможемо проїхати від Дніпра до міста Київ новою трасою, яка має індекс Н-31. Також у цьому році планують закінчити так званий південний обхід міста Дніпра. Саме він розвантажує місто Дніпро і зменшує рух крупногабаритних транспортів. Це дозволить уникнути транспортних пригод та інших складних обставин. Саме приємний план – це, можна так сказати, ще це траса, яка отримає індекс М-30. Це траса, яка з'єднає Західну Україну з Восточною Україною. Вона буде будуватися єдиною ділянкою, тобто від Західної України пройде через місто Дніпро. Ця траса вже з'єднає границю нашої України від одного кінця до іншого кінця. Також велику увагу приділяють територіальним дорогам. До цього ці дороги отримували тільки ямковий ремонт. В рамках утримання ми проводили не капітальний ремонт, а проводили тільки відновлення, щоб безпечно рухатись по цим дорогам. Наразі траси Т-0401, Т-0405, Т-0412, Т-0413, 2029 та 30 знаходяться в торгах в системі «Прозоро». Очікується обрання підрядної організації після того, як вона буде обрана та відбудеться підписання договору. Також велика увага приділяється ваговим майданчикам для вантажівок, оскільки їхня вага у надлишку призводить до руйнування дорожнього полотна та зниженню строку терміну експлуатації доріг. Тому на цей рік і завдання побудувати ВІМи. Це системи, які дозволяють зважувати автівки в русі. Завдяки цим системам не доведеться зупиняти вантажівку, щоб її перевантажити. А якщо вона буде рухатися з перегрузом, то Укртрансбезпека буде накладати штрафи на порушників.